Успіхи децентралізації на Дніпропетровщині, перейменування області та будівництво аеропорту. Три основні питання обговорювали президент України Петро Порошенко і міський голова Дніпра Борис Філатов 21 листопада у Києві. Багато хто переглядав трансляцію і в курсі розмови, читали також заяви обох учасників розмови у соцмережах. Утім, спілкування, каже Борис Філатов, не обмежувалося публічним діалогом. Отже, якщо резюмувати основні тези, президент слідкує за ходом процесів децентралізації в нашій області та вельми задоволений перебігом реформи саме в нашому регіоні. Щодо перейменування Дніпропетровської на Січеславську, голова держави та очільник обласного центру знайшли спільну мову. Обидва підтримують варіант Дніпровська область. Депутатський корпус показав, що перейменування області було провалено, але не набрало нужне кількість голосів. Не только, я говорю, за 300 голосов, не набрало даже 226. И пойдя навстречу пожеланиям городского головы, опять же, территориальной громады, не только города, но и области, президент внес от себя законопроект об изменении в Конституцию, переименовании области в Днепровскую. И я думаю, что он наберет 300 голосов. Как заверил президент меня, он говорит, мы бы этого не делали, если бы не понимали, что 300 голосов будет. Я это решение полностью одобряю. Я прекрасно понимаю, что в случае, если бы область не имела названия, созвучного с названием областного центра, то таким образом влияние областного центра также было бы снивелировано.